Я остаюсь в Запорожье. Даже не деваться от них. Как же я могу их бросить? Я залишаюсь в Запорожье. Я залишаюсь в Запорожье. Я залишаюсь в Запорожье. Я залишаюсь в Запорожье. Я залишаюся у Запоріжжя з вірою в Збройні Сили України та поруч з тваринами. І нікуди звідси я не поїду, тому що це наша земля, це наша країна. І ми дуже потрібні нашим тваринам. Саме зараз вони потребують нашої допомоги та підтримки. Усі волонтери Заводського району залишаються у Запоріжжі та продовжують рятувати та годувати міських тварин. З любов'ю у серце, разом до перемоги!